Діяння цих людей є міфічними, схожі на вчинки давньогрецьких героїв. До них приходять, як до древніх шаманів, зі страхом в душі, але надією у серці. Вони – королі комп'ютерних ігор і локальні боги мереж. Від їхнього настрою залежить життя корпорацій-гігантів і фірм-маляток. Одним кликом миші або натисненням клавіші вони можуть перевертати світи, часто без будь-якої точки опори. Їхнє ім'я – системні адміністратори. Саме такі слова з нагоди професійного свята можна прочитати в інтернеті на сайті вітань. 10 років тому про це мріяв системний адміністратор з Чикаго Тед Кекатос, який і запропонував це свято. Подейкують, що професія системного адміністратора схожа на професію лікаря. Якщо все працює, про нього не згадують, а як ні, активно згадують і потребують допомоги. Привіт! Вітя, це Інна Павлючик-Жиранко. У нас комп'ютер не працює. Зайди, будь ласка. Саме з таким проханням до системного адміністратора львівського телебачення Віктора Ольхова звертаються чи не щодня. А ще просять відремонтувати принтер або ж з'ясувати, куди зник інтернет. Була смішна історія, позвонили до мене, викликали і по телефону сказали, що комп'ютер згорів. Ну, я, як звичайно, як будь-яка людина, я подумав, що з нього пішов дим, я налякався. Приходжу в кабінет, системний блок працює. Тобто я порухав мишкою, комп'ютер включився. Умовно, я так поясню, це комп'ютер вийшов з спящого режиму, так це називається. А людина подумала, що він поламався. Тобто такий курйозний випадок, і в таких подібних ситуацій буває досить часто. Наслідком таких ситуацій є анекдоти. Їх є безліч, каже Віктор, і додає. Це лише в анекдотах смішно, а насправді це дуже відповідально. Я вважаю, що це дуже складна професія. Вона вимагає взагалі сама по собі дуже хорошо розвинутої пам'яті. Тому що дуже багато треба запам'ятовувати інформації. Взагалі робота з комп'ютером є сама по собі складною, тому що кожен день практично виходить нове програмне забезпечення. І треба постійно йти з цим всім в ногу, постійно запам'ятовувати щось нове, вчити і розвиватися в цьому. Посадові обов'язки системного адміністратора передбачають забезпечення роботи комп'ютерної техніки, мережі і програмного забезпечення в організації. Щодня на виконання цих завдань у Віктора 8 годин. Робота системного адміністратора – це є сидяча робота. І я вважаю, що найбільше це, по-перше, впливає на саму людину в плані тому, що ти постійно сидиш. І паралельно з цією роботою потрібно, як мінімум, це займатися спортом, як мінімум, це бігати, якомога більше часу проводити на ногах. За плечима Віктора львівський кінотехнікум та політехнічний інститут. Саме там здобував ази професії і мріяв працювати на телебаченні. Зараз мріє удосконалити комп'ютер. Через 10 років я думаю, що комп'ютер дуже значно зросте взагалі в своїй потужності. Тому що зараз, якщо взяти тенденцію в порівнянні з, наприклад, 90-ми роками і 2000-ми, комп'ютери були вже слабенькі, але відносно вони по певній прогресії зростали. А після 2000-го року ця прогресія набагато більш зросла. Тобто сам комп'ютери почали набагато швидше прогресувати. У сучасному світі комп'ютером користується кожна друга людина. Одні самотужки вирішують проблеми, інші звертаються до системних адміністраторів. За будь-яких обставин, першочергово Віктор радить опанувати роботу антивірусної програми і вже тоді працювати. Сама стараюсь деякі проблеми усунути, якщо не вдається, то вже звертаюсь. Ну, це зазвичай є, коли треба замінити операційну систему Windows. Ну і деколи, коли вже якісь є механічні поломки. Зазвичай звертаюся до системних адміністраторів на роботі, коли, наприклад, комп'ютер підвисає або щось із антивірусом стається, тоді це дуже потрібно. А вдома зазвичай стараюся сама якось справлятися. Вдома таких проблем ніяких не виникає, тільки такі, що я можу сама їх вирішити. За допомогою комп'ютера можна вирішити життєві питання та потреби. Головне – безперебійна робота комп'ютера, а це завдання системного адміністратора.